Вітаю на календарі 28 лютого. Інформаційний випуск програми «Час» готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні говоримо про таке. Сесія Хуської міської ради. Що розглянули та що вирішили чиновники? Нові автобуси, пасажирські перевезення в обласному центрі. Стан тиси, попередити паводки. Переправи у краї, чи витримують негоду. Реабілітаційний центр, на якому етапі будівництво та коли він запрацює. Наноакваріуми, виставка-конкурс в Ужгороді. Фракція Радикальної партії вимагає разом із достроковими парламентськими виборами провести і президентські. Таку заяву зробили депутати від РПЛ з трибуни парламенту. Останній час в Україні з ініціативи президента України активізувалися розмови про дострокові парламентські вибори. Буквально вчора, позавчора, в адміністрації президента була таємна нарада, за результатами якої було прийнято рішення про проведення дострокових парламентських виборів. Проте перед цим, наполягають радикали, потрібно змінити виборче законодавство та ухвалити законопроекти про процедуру імпічменту президента і тимчасові слідчі комісії, які чекають розгляду з 2015 року. Лідер РПЛ переконаний, дострокові парламентські вибори потрібні Порошенку для того, щоб очолити уряд в майбутньому. Порошенко вважає, що якщо він програє президентські вибори, 150 депутатів – це йому можливість і трамплін для того, щоб обійняти посаду прем'єр-міністра. Розрахунки, в принципі, правильні. Коли є фракція 100-150 депутатів, можна претендувати на посаду прем'єр-міністра. Але в мене ключове питання – а де тут інтереси українців? Розпуск парламенту за діючої виборчої системи не вирішить проблеми ні боротьби з корупцією, ні всі інші нагальні проблеми країни. Опитування показує, що рівень довіри до діючого президента 7-9%. Отже, дострокові парламентські вибори повинні проводитися разом із президентськими достроковими виборами. І нехай народ вирішує долю і президента, і парламенту. Президентський законопроект про національну безпеку України зареєстрували в Верховній Раді. Про це повідомляється на сайті українського парламенту. Метою проекту закону є визначення механізмів керівництва у сфері нацбезпеки та оборони, унормування структури і складу сектору безпеки і оборони, системи управління, координації та взаємодії його органів, запровадження комплексного підходу до планування у сфері національної безпеки і оборони, йдеться в пояснювальній записці. 57 депутатів звернулися із клопотанням визнати закон екс-регіоналів Колісниченка та Ківалова неконституційним. Суд ухвалив рішення щодо конституційності закону України про засади державної мовної політики. Про це йдеться в ухвалі суду. Про те, яке саме рішення було винесено, в ухвалі не вказується. Законом встановлюється, що державною мовою є українська мова, але її істотно було розширено використання регіональних мов, якщо кількість носіїв цих мов не менше 10% від населення певного регіону, а в окремих випадках і менше 10. Інформацію щодо ухвалення рішення про неконституційність закону Ківалова-Колісниченка оприлюднили на своїх сторінках в соцмережах «Українські політики». Уряд створив в Україні комісію із захисту бізнесу. Відповідне рішення ухвалено на засіданні 28 лютого. Вже на сьогодні спостерігається зменшення кількості обшуків, суди частіше відхиляють необґрунтовані клопотання, тому зараз необхідно проводити моніторинг виконання цього закону. Чим насамперед і займатиметься комісія, сказав міністр юстиції Павло Петренко, презентуючи концепцію. Прокоментував це і прем'єр-міністр України. Цитую. Уряд схвалив рішення про створення спеціальної комісії, яка перевірятиме всі випадки тиску на бізнес. Очолюю її я особисто. В ній не буде жодного силовика, лише бізнес і громадськість. Перше засідання плануємо на березень. Кінець цитати. Тож варто сподіватися, що і представники місцевої влади дослухаються до прикладу урядовців і зменшуватимуть тиск на бізнес. Протягом декількох років в Україні розпочнеться системне зниження цін на газ. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Протягом декількох років ми вийдемо на повне забезпечення власним газом і розпочнемо системне зниження цін на газ. Ми збільшили власний видобуток газу минулого року і будемо це робити і надалі. В 2018, 2019 та 2020 роках, наголосив Гройсман.
Хуські депутати на першому в цьому році засіданні сесії затвердили звіт про виконання бюджету Хуста за минулий рік і внесли зміни до бюджету на рік поточний. Також передали частину приміщення новозбудованого ЦНАПу на баланс обласного сервісного центру, аби отримати фінансову підтримку на закупівлю необхідного устаткування. Детальніше розкаже моя колега Вікторія Василенець. Перша в цьому році сесія Хуської міської ради розпочалася з внесення змін до порядку денного, доповнивши його ще одним питанням, що стосується передачі на баланс частини приміщення новозбудованого ЦНАПу. Нагадаємо, про будівництво дозвільного центру в Хусті заговорили ще 2 роки тому, наразі будівельні роботи майже завершені. Для містян буде створено більше 20 нових робочих місць. Однак, аби центр таки запрацював, необхідні додаткові кошти. Проєкту передбачено близько 5,5 мільйона гривень. Ми вже вклали, грубо кажучи, до 4 мільйонів. Якщо ми передаємо частину нашого приміщення на баланс обласного сервісного центру, то вони готові нам допомогти 2,2 мільйона гривень для повністю завершення цього об'єкту, для закупівлі комп'ютерів, необхідних інших шаф, столів і робочої техніки, проведення часткового благоустрою. Проект рішення не тільки внесли до розгляду, а й одноголосно підтримали депутати. Крім того, вранці, коли вносили зміни до головного фінансового документу, на рік поточний виділили певну суму коштів і на закупку відповідних програм, які також необхідні для роботи центру надання адмінпослуг. Універсал послуг – ця програма дозволяє швидко, оперативно, без будь-якого втручання людського робити ці всі процеси, навіть у системі онлайн. Програма недорога. Загальна вартість програми – 15 тисяч плюс серверне обслуговування, одноразове обслуговування по встановленню – 10 тисяч, тобто загальна вартість – 25. Також є програма «Діловод», яка допомагає уже у межах міської ради також виконувати ці функції. Загальна вартість всіх програм – 45 тисяч гривень. Тож, після того, як міські депутати затвердили звіт про виконання бюджету Хуста за 2017-й, вони внесли зміни до казни міста й на 2018-й, також до окремих програм. Одна з них стосувалася благоустрою, інша – розвитку фізичної культури та спорту. Ці всі питання були розглянуті на засіданні бюджетної комісії і вирішені практично одностайно ці всі питання. Загалом розглянули більше 40 питань, говорили і про декларування доходів. Декларація подається щорічно до 1 квітня кожного поточного року за минулий рік шляхом оприлюднення інформації про майно та фінансові зобов'язання в Єдиному державному реєстрі декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Електронні ключі вже у всіх виготовлені ще в минулому році. Так що прошу не забувати, що до 1 квітня треба зайти у свій кабінет, внести зміни за 2017 рік про доходи і здати декларацію. Також обранці ухвалили низку рішень, пов'язаних із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. По земельним питанням ми зараз надали дозвіл на розробку проєктів, на затвердження експертної оцінки по викупу землі, тому що в цьому році в бюджеті у нас закладено від продажу земельних ділянок близько 12 мільйонів гривень. І цю роботу вже розпочата. На сьогоднішній день ми вже маємо порядка 2,2 мільйона гривень по викупу землі. Ця робота буде продовжуватися і надалі. Наразі активно ведеться робота по виділенню землі учасникам АТО, а запровадження електронної черги дозволить бачити, коли вони отримують те, що їм по праву належить. Стосовно житла і, зокрема, будівництва багатоквартирних будинків, то це питання також нарешті зрушило з місця. Викуплено київськими інвесторами колишнє приміщення гуртожитку. Зараз там йдуть дуже серйозні роботи, розібрати практично покрівля, розібрати ці всі матеріали. І там теж планується 1-2-кімнатні квартири. Також ведемо розмову з іншими інвесторами, щоб все ж таки в Хусті ми могли розпочати хоча б 1-2-40-квартирні будинки для молодих сімей. На сесії депутати не оминули увагу і монумент слави, який знаходиться в середмісті і має, м'яко кажучи, не дуже привабливий вигляд, бо тривалий час вже без ремонту. Нагадаємо, пам'ятник знаходиться на балансі району, і аби привести його до ладу, за міські кошти спочатку треба його передати на баланс міста. Це питання наразі відкрите і поки залишається без змін. Насамкінець обранці надали дозвіл виконавчому комітету міськради на участь у проєкті «Мери за економічне зростання» та матеріальну допомогу хустянам, які цього потребують.
Конституційний суд розглянув подання 48 народних депутатів і визнав таким, що не відповідає Конституції положення Податкового кодексу про оподаткування пенсій. Податок скасовується для тих виплат, розмір яких перевищує 10 прожиткових мінімумів, для осіб, які втратили працездатність, а також для пенсій з іноземних джерел, якщо згідно з міжнародними договорами згода на їх обов'язковість надана Верховною Радою. Такі пенсії підлягають оподаткуванню чи не оподатковуються в країні їх виплати. Трудова міграція з України продовжить зростати ще 2-3 роки, але почне знижуватися в середньостроковій перспективі. Про це повідомив директор Департаменту монетарної політики і економічного аналізу Національного банку Сергій Ніколайчук. За його словами, такий прогноз обумовлений, зокрема, різницею в оплаті праці в Україні та Польщі. Представник Нацбанку каже, що в Польщі оплата праці приблизно вище в 3 рази. І цю різницю не можна так швидко вирівняти. Чиновник зазначив, що війна на Донбасі також продовжує впливати на міграційні процеси в Україні. Президент України Петро Порошенко призначив суддями Конституційного суду Сергія Головатого і Василя Лемака, останній із Закарпаття. Відповідні укази оприлюднено на сайті адміністрації президента вівторок ввечері 27 лютого. Василь Лемак є завідувачем кафедри теорії та історії держави і права юридичного факультету Ужгородського національного університету. Закарпаття та Румунія планують спільно вирішувати проблеми прикордонних територій в рамках програми прикордонного співробітництва «Румунія-Україна, Закарпаття та Повітмара-Мураш» планують спільно реалізовувати проекти для розвитку. Про це йшлося під час зустрічі керівників області з надзвичайним та поважним послом Румунії в Україні Крістіаном Леоном Цуркану. Вони вже обговорили пріоритетні напрямки співпраці. Наразі триває підготовка спільних проєктів, які реалізовуватимуться. Йдеться насамперед про розбудову прикордонної інфраструктури, а також співпрацю та втілення спільних проєктів у сфері туризму, культури тощо. В Ужгороді невдовзі повинна змінитися ситуація із громадським перевезенням. Там курсуватимуть 10 нових автобусів, які днями через систему «Прозоро» закупило комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт». Якими будуть нові автобуси та коли їх варто очікувати, розкажуть мої колеги. Інформацію про те, що Ужгород поповниться новими автобусами для громадського перевезення, першим оприлюднив ужгородський міський голова на своїй сторінці в соціальній мережі. Мова про 10 сучасних великогабаритних автобусів, які для міста закупило комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт». Як розповідає керівник підприємства, тендерні процедури через помилкові відомості у технічній документації одного із учасників змушені були проходити повторно. По другому тендері у нас було 3 пропозиції – це сучасні вантажівки, «Електронтранс» і «Богдан». Ну, відповідно, сучасні вантажівки також подали неправильну технічну документацію, фактично свою, і яка не відповідала тендерним вимогам. І, відповідно, тендерний комітет до аукціону допустив тільки 2 учасники – це «Богдан» і «Електронтранс». За результатами електронних публічних закупівель перемогу здобуло українсько-німецьке підприємство «Електротранс». Саме воно розпочинає виготовлення для міста 10 сучасних автобусів пасажиромісткістю 102 чоловіка, з яких 30 місць сидячих. Також автобуси будуть забезпечені всім необхідним для людей з обмеженими можливостями, чим не може похвалитися сьогоднішній громадський транспорт Ужгорода. Автобуси з дизельним двигуном класу Євро-5, тобто екологічного стандарту. Вони є 100% низькопола підлога, і відповідно вони фактично мають відповідні пристосування для маломобільних груп населення. Нові автобуси обійдуться міському бюджету в 54 мільйони гривень. Що ж до їх комфортності, то ужгородці мали нагоду випробувати їх під час святкування Дня міста восени минулого року. Саме тоді підприємство виділило один такий автобус, який курсував у тестовому режимі. Нові автобуси повинні з'явитися в місті до кінця серпня. Що ж стосується їх появи на вулицях, то говорити про це зарано. Оскільки комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт» було створено минулого року, то після поповнення автопарку воно подасть заявку на участь у конкурсі щодо визначення перевізників на міських автобусних маршрутах. Однак, як запевнило керівництво комунального підприємства, нові автобуси з'являться на вулицях міста ще цього року.
Поліція оприлюднила офіційні подробиці підпалу магазину депутата в Берегові. Його здійснили двоє невідомих, але кинули не коктейль Молотова, як повідомлялося раніше, а невідому суміш. Згідно з повідомленням поліції, двоє невідомих осіб відкрили двері в магазин та кинули невідому речовину, внаслідок чого виникла пожежа. Вогонь знищив лише продукти харчування. Злочинці втекли в невідомому напрямку. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження. Агентство внутрішньої безпеки Польщі затримало поляків, підозрюваних у підпалі будівлі обласного офісу організації закарпатських угорців КМКС на початку лютого. Відповідну інформацію підтвердив речник міністра координатора спецслужб Польщі Станіслав Жарин. Затримання відбулися 21 та 22 числа цього місяця у співпраці з українською стороною. Стосовно двох підозрюваних було прийнято рішення про тримісячний арешт, а за третім затриманим встановлено поліцейський нагляд. В Ужгороді обговорювали стан річки Тиса та радилися, як попередити паводки. Дійшли висновку, що до проблеми варто підходити комплексно. Для цього буде створений план управління басейном Тиси, рекомендації для якого будуть давати країни, розташовані у басейні Дунаю. А поки що план на стадії обговорення. Детальніше розкажуть мої колеги вже в наступному сюжеті. Недосконала система протипаводкового захисту, нехтування розташуванням сіл за плаві річки Боржави і стихія не один раз показувала свою силу. Пам'ятаємо, яке підтоплення торік застало житель Віршавщини. Але для обласних водників така ситуація не стала новиною. Кажуть, били на сполох, попереджали місцеві органи самоврядування. У результаті маємо, що маємо – шалені збитки. На першочергові відновлювальні роботи необхідно понад 165 мільйонів. І це навіть не протипаводкова система. Зараз інформація, що ми вже отримали кошти, нічого ми не отримали. Ці кошти сьогодні знаходяться матеріали у Міністерстві економіки, далі вони підуть у Міністерство фінансів. І ми тоді отримаємо, коли буде рішення уряду. Це не є протипаводкова програма. Рухи є на цей рік, нам 3 роки, ми майже 4, ми нічого не отримали. Абсолютно ця програма, вона не тільки в Закарпатті, вона взагалі в Україні не фінансувалася. Як будто такої проблеми немає. Наразі у бюджет закладено понад 25 мільйонів на планові капітальні роботи, але цього, кажуть водники, недостатньо. В області до грудневого паводку нарахували біля 50 аварійних ділянок. Зараз їх вдвічі більше, одна з найпроблемніших в селі Вільхівка. Не дуже просто так, просто побудувати дамбу, все. Там ще місцевий стік, коли ми відмежуємося від Боржави, за дамбою скопичується місцевий стік, який потрібно, там буде комплекс 2, а то, може бути, навіть і 3 насосних станції. Ці всі споруди повинні на землі розташовані, а коли подивишся проект землекористування, то це все проходить по землям, де чиїсь вони є. Одні хочуть, а других це не хвилює. Щоб підійти до проблеми комплексно, а це не тільки паводки, а й водопостачання, якість води, її очищення та стан річок у лісовому масиві, планування територій. Для початку необхідно скласти план управління басейну річки Тиса, який на стадії обговорення. Зараз така чорнетка питань, які повинні бути обговорюватися, можливо, зміст цього плану. Документ буде готовий десь приблизно в серпні, і тоді всі зацікавлені сторони можуть продивитися цей документ, дати ще раз свої коментарі і буде готуватися фінальна версія. Буде готовий документ, буде знову обговорення, а потім вже буде переходити до практики. Щоб можна було згуртувати кошти, зусилля, тобто дивитися на басейн як єдину систему. Такі ж семінари організатори проведуть ще у 2 містах Закарпаття, щоб на рік-2 скласти національний план управління водними ресурсами Тиси, який у свою чергу буде в основі інтегрованого плану усіх країн, розташованих в басейні Дунаю. У гірських районах нашої області можна помітити чималу кількість дерев'яних мостів. Звести повноцінні бетонні переправи досить дорого, а тому люди обходяться поки що дерев'яними конструкціями. Єдина біда – дуже часто вони не витримують наслідків стихійних лих – паводків чи буревіїв. Так сталося і восени в Рахові. Місцевий міст просто знесло сильним вітром. Про стан переправи розкаже моя колега Яна Шершун. Восени Рахівщиною пронісся нищівний буревій, в результаті чого постраждало чимало адміністративних будівель та багатоповерхівок. А також був знесений підвісний міст, яким активно користувалися містяни. А тому питання його відновлення стояло на порядку денному.
Всередині вересня минулого року жителі Рахівщини пережили справжній шок. Буревій нищівної сили зносив покрівлі дахів, виривав дерева з корінням, одним словом, нищив все на своєму шляху. Постраждав тоді від стихії і дерев'яний міст в Рахові. Експлуатувати міст було неможливо, він знаходився в аварійному стані, це загроза життю людей. На проблеми місцевих жителів звернули увагу і з державного бюджету виділили кошти для ліквідації наслідків стихії. Капітальний ремонт моста – це 90 тисяч гривень у частині 3,6 мільйони, які надійшли загалом з державного бюджету на аварійно відновлювальні роботи, які проведені для відновлення наслідків стихійного лиха. Наразі роботи по відновленню об'єкту проведені у повному обсязі. Міст капітально відремонтували і містяни вже активно ним користуються. Не чило повністю, а і так обновили красиві ми. Найліпший став, як був. Дуже добре, тому що діти ходять до школи, розумієте? Не було автобусу, щоб діти ходили кругом. Не було ні автобусу, нічого, діти не ходили до школи. Нагадаємо, масштабні роботи з ліквідації наслідків буревії у Рахові тривали жовтня і вже повністю завершені. Реабілітаційний центр, який вже наступного року мав приймати спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та учасників АТО, не завершений. На це вже пішло разом із спонсорськими грошима біля 6 мільйонів, а потрібно ще біля 60. Тетяна Легеза продовжить. Без вікон, без дверей, а подекуди і стін. Ось ця недобудова могла приймати спортсменів уже наступного 2019 року. Це майбутній реабілітаційний центр для учасників АТО та інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату, де вони зможуть тренуватися з різних видів спорту. Втім, уже йде третій рік, а виконаних робот на 12%. У головному корпусі повністю дах накритий, плити поставлені, засипані ями. Тут було біля 50 ям глибиною до 10 метрів. Збиті оці от бетонні тут плити, електроенергію проведено сюди, воду. На це вже пішло біля 5 мільйонів з обласного та міського бюджетів, а також фонду регіонального розвитку. Ще до мільйона допомогли спонсори. Чому ж роботи призупинилися, неважко здогадатися, через затягування із виділенням коштів. Всім, хто треба, це но на словах. Бо, як сказати, як губернатору на словах, що Олександр Михайлович, буде вам фінансування, бо Богдан Стахович, я буду, обіцяю, буде фінансування, місяці йдуть, а тоді гроші дають. Фактично дають у жовтні місяці. Ну що ти в жовтні тут робити? Та це півбіди. Якщо закладений кошторис складав біля 36 мільйонів, зараз після інфляції кількаразового підвищення цін будівництво вдвічі здорожчало. Будматеріали дорожчають, зарплати теж потрібно підвищувати. Тепер уже вийде то більше, десь до 70 мільйонів. Представники федерації працюють над отриманням іноземних грантів. Але там, зізнаються, не поспішають інвестувати кошти через ситуацію в країні. На днях зверталися і до Ужгородської міськради. Просили виділити 2 мільйони гривень. Тоді фонд регіонального розвитку зможе дати ще 5. За ці кошти планують облаштувати хостел і так заробляти на будівництво центру. Оце, розумієте, ми тут обоє з нуля будемо будувати, лише фундамент залишається. Фундамента нема, тут стяжку треба, да, тут ще ями були глибиною до 10 метрів. У міській раді запевняють, що бюджет міста не в змозі повністю профінансувати об'єкт. Левова частка все ж на плечах області. Утім, готові виділити 10% співфінансування. Наше обов'язкове співфінансування – це не менше 10%, тобто ми рівні 500-550 тисяч гривень з міського бюджету плануємо виділити на будівництво даного об'єкту. Коли саме кошти надійдуть, поки невідомо, але вже точно не раніше квітня. Планування бюджету здійснюється, як правило, в кінці грудня, на початку січня. Вільних коштів немає. І ми плануємо, що якщо буде перевиконання дохідної частини бюджету за результатами першого кварталу, то ми цю долю співфінансування передбачимо, винесемо на розгляд депутатського корпусу. Якщо роботи будуть профінансовані у запланованому обсязі, то спортивно-реабілітаційний центр запрацює щонайменше 2030 року.
Рятувальники знайшли двох киян, які зникли ще 25 лютого в районі Драгобрата, живими та здоровими. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було створено три групи. Оскільки із заблукалими не було ніякого зв'язку і ніхто не знав хоча б орієнтовно місце їх знаходження, то групи почали одночасно проводити пошукові роботи у трьох напрямках. Сьогодні, 28 лютого, одна із груп ясінянських гірських рятувальників знайшла заблукалих мешканців столиці. Кияни знаходилися в будиночку вівчарів і чекали на допомогу. Стан здоров'я задовільний, жодної медичної допомоги вони не потребували. В Ужгороді розпочалася четверта виставка-конкурс наноакваріумів серед учасників професійні акваріумісти Закарпаття. Є і учасники з інших регіонів країни. Не бракує і глядачів, які приїхали з Європи спеціально на виставку. На заході була і моя колега Тетяна Легаза. І вже вона готова ділитися враженнями в наступному сюжеті. Дев'ять учасників, 11 робіт. Вже вчетверте акваріумісти збираються, щоб визначити кращий наноакваріум шляхом голосування професійного журі та глядачів. Виставка для популяризації акваріумістики, щоб люди бачили, що акваріум – це краса. В ній можна передати в акваріумі в композиції, це як маленький пейзаж природи. В нас буде працювати професійне журі, яке буде визначати перші три місця. А глядацькі симпатії – це буде проходити на виставці. Є скринька для голосування, є такі маленькі картки, кожен може вибрати по три роботи, які сподобалися, проголосувати, вкинути в скриньку. І також буде на акваформах проходити голосування. Цього року серед учасників як обласні знавці, так і з інших регіонів України. Світлана Буднік приїхала до Ужгорода з Луцька. Акваріумами захоплюється давно, сама біолог, пише посібники для акваріумістів-початківців. Але от облаштування наноакваріумів практикує вперше. Готувалася ретельно, багато читала, спеціально для конкурсу підбирала матеріали, які на виставку везла з Волині. Самі акваріуми вдавалося, і перші місця маємо зі студентами і з учнями. А от саме наноакваріум для мене новинка. Я помічала, олівцем план малювала своєї композиції. Дуже багато всього везла з Луцька, і з того, що привезла, все ж таки вдалося скласти композиції. Приїзд до Ужгорода вона планувала давно. І нарешті з радістю розповідає, її мрія здійснилася. Тож очікує хіба що нових знайомств та майстер-класів. Дуже щаслива, що сьогодні тут. Мої очікування збулися, я щаслива, позитив великий, нові емоції, нові знайомства. І сподіваюся, що цей позитив додасть ще більше мотивації, щоб весною побувати на конкурс. Уже досвідчені майстри кажуть, щоб змайструвати самостійно такий наноакваріум, потрібно трохи фантазії, трохи натхнення і обов'язково природні матеріали. Щоб зробити якусь роботу, допустим, яку я бачу і хочу зробити, буває так, що над ній можу працювати і півгода. Чому? Тому що для того, щоб її реалізувати, треба підібрати матеріал. Підбираю матеріал, камні, коряги, хожу ще в лісу. Все це вдома обробляю, ошпарюю, кипячу, виварюю. І потім з цього вже роблю відповідну роботу. В тематиці та засобах учасники не обмежені. Для облаштування використовували буквально все – водорості, різкі камені, черепи та міні-іграшки. Подивитися роботи та оцінити старання акваріумістів на виставку зібралося чимало глядачів. Дехто спеціально на конкурс їхав з-за кордону. Нам так сподобається таке. Ми то саме так робимо в Словакії, так. Ми прийшли подивитися, що як то є. Я вдома маю кількох рибок в акваріумі, але він виглядає не так гарно та професійно, як на цих роботах. Мені дуже цікаво було приїхати в Україну, відвідати цей конкурс та й загалом познайомитися із вашою культурою. Можу сказати, я дійсно вражена та задоволена, що приїхала. І, звісно, не бракує тутешніх любителів підводного світу, які обрали собі фаворитів, чиїми роботами вже надихнулися і вдома практикуватимуть свої вміння. З інтернету, з Фейсбуку дізналися, прийшли подивитись. Цікаво, в нас є маленька рибка, може дитина щось сподобається і захоче зробити щось собі таке. Мені сподобалося три акваріуми. Перший, четвертий і десятий. В десятому багато трави, це якби більш-менш природно. В першому, як в печері якісь, яку затопило, а в четвертій, як невеличкі гори такі є. Думаю, що зараз підемо купляти нові водорості. Виставка триватиме протягом 2 тижнів, вхід безкоштовний. І упродовж цього часу кожен відвідувач може обрати своїх 3 фаворитів. А наприкінці конкурсу є можливість придбати роботу. Музика.
Таким було останнє повідомлення випуску, а вже завтра у програмі «Час» ви побачите. Неформальна зустріч, кава з очільником патрульної поліції. Сесія Хуцької районної ради. Прийняті рішення. Потребує ремонту. Аварійна переправа у Квасах Рахівського району. Дякую вам за увагу, весняного вам настрою та тільки хороших новин. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемось на цьому ж телеканалі вже незабаром. Бувайте!